She's got a place to go, a place called home. And everyone who knows this, I'd rather say it's really time to throw. But love that always wrapped roses, still in the hardest place for her to be. She better be, it's almost empty. Look for the true in ancient poetry. Forever stories have no ending. And nevertheless, she's hopeless, always less happy than sad. Forget your lonely loneliness and be glad. I'll give you the glad. Всім привіт з Києва, мене звати Андрій Хливнюк, я вокаліст гурту Boombox. І сьогодні тут, прямо зараз, ми знімаємо музичне відео для фільму «Істальгія» на пісню Boombox з альбому «Середній вік», яка називається «Nevertheless». Це англомовна пісня і фільм не тільки український. Сербія, Україна, Німеччина, майже вся Східна Європа підписалась під те, щоб зняти і попрацювати разом над цією картиною. Залюбки, і ми це робимо. Дякуємо вам за те, що запросили. Побачимось на прем'єрі 30 травня в місті Києві. Привет вам из Киева. Меня зовут Алексей Сагамонов. Я продюсер группы Boombox. Меня попросили сказать, как мы попали в фильм «Истальгия». Все началось, в принципе, с легкой руки Маши Говорухи, которая предложила нам поучаствовать в кино. Я честно сделал несколько попыток и посмотрел кино, и не потому, что мне кино не понравилось, кино мне как раз понравилось, а потому что мне тема очень близка. У меня часть друзей уехала в свое время, как, наверное, у всех близких друзей. Фильм «Истальгия» выходит в прокат 30 мая, выходит он в прокат в Украине и будет показан по всей стране. Я надеюсь, что вы придете не только послушать песню Boombox, там, которую вы и так можете послушать, но и в первую очередь посмотреть и поддержать команду, которая делала этот фильм, и режиссера Дарью Онищенко, и массу других талантливых людей, которые работали над этим фильмом. Спасибо, приходите. Nevertheless, they hopeless, always less happy than sad. Forget your lonely loneliness and be glad, begging you be glad. Nevertheless, they crying, tearing our all into two. Oh, can't you see we're trying, staying in love. Привіт з Києва. Всім привіт із Києва. Всім привіт із Києва. Привіт із Києва. Я Муха з гурту Boombox. Я Левченко Денис, басіст групи Boombox. Я діджей Валік. Я Олександр Люлякін, барабанщик групи Boombox. Побачимося на прем'єрі 30 травня у місті Київ, у кінотеатр, який теж називається Київ. 30 мая. Увидимся, пока. Увидимся там.